Найазартнішими районами, за словами правоохоронців, є Широківський, Інгулецький та Тернівський. Затриманий гурт організаторів четверо осіб від 35 до 45 років. Один чоловік вже мав раніше проблеми з законом за аналогічний злочин. Рейди правоохоронців підкріплено численними доказами. Вилучено комп'ютерне обладнання, за допомогою якого було організовано надання гральних послуг. Крім того, було вилучені грошові кошти у сумі 92 тисячі гривень. Також чорнові записи щодо руху грошових коштів, виплат гравцям грошових коштів, мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази. Любителі нажитися на азартних людях відбудуться немалим штрафом. Покарання передбачено санкцією статті у вигляді штрафу у розмірі від 40 до 60 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 170 тисяч від 170 тисяч до 680 тисяч гривень. Ірина Павленко Костянтин Сологуб, програма цей день.